Завод, який займається виробництвом пластикової тари, тиждень не працює через відсутність електропостачання. Комерційна директорка підприємства Світлана Галкіна розповіла, тиждень тому підприємець, завод якого знаходиться по сусідству, розпочав там ремонтні роботи і пошкодив підземну кабельну електромережу. Працівників місцевого РЕМу та правоохоронні органи підприємець на територію не допускає. Сьогодні працівники заводу зібралися на акцію протесту під міською радою. У нас завод працює сутками, всіх є сім'ї. Всім треба збиратись, дітей в школу треба збирати. А тут вийшла така ситуація, що просто завод стоїть без причини. Ми хочемо, щоб нам встановили світло, щоб ми могли працювати. Бо зараз в країні і так така непроста ситуація. Треба якісь нових робочих місць ніде немає. Така зараз ситуація, що нам відключили світло. Ми роботи не маємо. Хочемо, щоб обращаємося до мера, щоб відновити світло. Організаторка акції, комерційна директорка підприємства Світлана Галкіна, говорить, сьогодні зібрались, аби міська влада вплинула на підприємця, оскільки, за її словами, ситуація із пошкодженням електромереж є небезпечною. В минулому році в мікрорайоні Раков були неодноразові прориви, і весь мікрорайон близько півроку був на резервній системі живлення. Це каналізаційні насосні станції, це військовий госпіталь, це речові склади з військової частини. Світлана Галкіна зачитує вимоги протестувальників. Вжити всіх заходів для негайного допущення власника мереж спільно із працівниками Хмельницького РЕМ для проведення ремонтних робіт і відновлення електропостачання. Скасувати рішення Хмельницької міської ради про виділення в оренду, а в подальшому про продаж у власність земельної ділянки, на якій знаходяться електричні мережі та мережі водовідведення, із поверненням їх у власність міста. Додає, при передачі землі підприємцю міська влада не вжила заходів щодо охорони електричних мереж згідно закону. До протестувальників вийшов заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук, який запевняє, заходи щодо ремонту кабелю на території підприємства будуть вжиті сьогодні ж. Це категорично неприпустимо, і це питання взагалі національної безпеки, я вважаю, коли об'єкти оборони, в тому числі госпіталь, КЕЧ, на сьогоднішній день не мають резервного кабелю. Є господарський конфлікт. Є господарський конфлікт, є дві приватні земельні ділянки, на яких є два суб'єкта господарювання. І вони між собою мали би вже давно вирішити питання в судовому порядку. Микола Ваврищук додає, міська рада не має повноважень на вирішення господарських конфліктів між двома приватними особами. Після міської ради працівники заводу йдуть на прохідну до сусіднього підприємства, аби його власник Олександр Ружицький вийшов із поясненням, чому не допускає ремонтувати кабель. До протестувальників вийшов охоронець і пояснив, власник на місці немає. Світлана Галкіна тричі намагалась зв'язатися з ним телефоном, лінія зайнята. Кореспондентам Суспільного Олександр Ружицький теж не відповів. Адвокат В'ячеслав Тарадуда говорить, пошкодження електричних мереж має ознаки кримінального правопорушення. Предбачено статтею 360 Кримінального кодексу України, це порушення лінії спецзв'язку. В даному випадку, якщо виявиться, що особа мала свідомо намір пошкодити лінію спецзв'язку військової частини або іншого оборонного якогось підприємства, тут вже можна навіть задумуватися про наявність ознак кримінального правопорушення, передбачено статтею 113 Кримінального кодексу України «Диверсія». Додає, якщо ж при вкладанні договору оренди виявиться, що охорону електричних мереж не було передбачено, скасовувати рішення через суд має повноваження прокуратура. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.